Наші два герої. Це подметальна машина Керхер КМ70-20 і воздуходуй модель LB850 акумуляторна. Значить, дивіться, у нас є така от територія, да? От така от у нас є листя всяке. Тут ось у нас шабутура. Це все діло треба зараз буде прибрати. Для того, щоб то нам було набагато проще, легше, для початку ми беремо воздуходуй. Акумуляторний, має ось він режими регулювання потоку повітря, предохранитель, кнопка, за допомогою якої включається, і наш всіми любимий режим турбо. Значить, давайте подивимося, що воно у нас зараз вийде. І так. Давай. Так, да. Теперки. Видали отсюда. Ви скажете, Сережа, що ж ти такого понароблювався? Тепер у нас тут дуже все грязно. Ну це не біда. Наступний ролик вам покаже, як від того всього ізбавитися.